Мініфутбол знайомий усім – і дітям, і професійним футболістам. Але якщо раніше цей різновид спорту номер один мав більш тренувальний статус, то з 2010 року почали проводити чемпіонати Європи з мініфутболу. І ось у серпні цей турнір прийматиме Київ у будинку футболу. Відбулося жеребкування мініфутбольної континентальної першості. Цей міжнародний футбольний Єврофорум відбудеться у центрі масового та дитячого футболу столиці у парку «Місто спорту», що у гідропарку. Стосунки з'ясовуватимуть 20 збірних Старого світу. На першому етапі їх поділять на 4 групи. Українці зіграють в одному квінтеті з чорногорцями, словаками, італійцями і бельгійцями. Дві найкращі збірні вийдуть до чвертьфіналу. Здесь треба швидко зображати, треба швидко, все ж швидко робити треба. Тому це дуже здорово. Будет очень интересно. Ну, конечно, ожидаю, что удачно выступят. Ну, команда, я думаю, хорошая. Игроки все умеют играть в футбол сейчас на любом уровне. Понятно, это аматорский. Но я думаю, что наши достойно и хорошо выступят. Для Киева это продолжение насиченого спортивного життя. Це лишній раз підтверджує про те, що Київ є спортивне і дружелюбне місто, для підтвердження для Європи, для світу, для того, щоб приїжджали до міста як туристи, так і спортсмени.